Щодня, як і всі люди, приймаю душ в холодній воді. Хтось може собі поставити бойлери. На жаль, пенсіонери, ті, у кого низькі доходи, бойлери поставити не можуть. Вони своїх дітей купають у холодній воді або гріють на газу на плиті. І тратять за це більше грошей. Голова «Нафтогазу» Коболєв отримує по 3 мільйони гривень зарплати у місяць. 45 мільйонів євро премії собі виписав за рішення суду, яке не виконано. Тобто фактично витягнули з кишені українців десятки мільйонів євро собі на премії. За що? За те, щоб 3 мільйони жителів Києва були заручниками їхніх космічних зарплат і премій? За те, щоб малолітні діти і дорослі купалися у холодній воді? Щоб потім хворіли і платили гроші на дорогезні ціни на ліки? Тому у нас вимога до уряду і до «Нафтогазу» одна – включити гарячу воду жителям Києва. Перша вимога. Друга – повернути 45 мільйонів євро, які отримали премії, повернути назад. Тому що це народні гроші, які вони не мали права отримувати. Третє. Ми вимагаємо від уряду не виконувати вимоги з Міжнародним валютним фондом щодо підвищення цін на газ. Тому що підвищення цін на газ одночасно із тим, що уряд прийняв рішення про обмеження права на отримання субсидій, внаслідок чого 3 мільйони людей залишаться без субсидій і будуть вимушені платити більші ціни на газ, а в них за це немає грошей, це означає, що це грабіж серед білого дня. Тому уряд має повернути норму субсидій, яка була минулого року, не підвищувати ціни на газ, а навпаки їх знижувати, відправити у відставку голову «Нафтогазу» Коболєва, унормувати питання заробітних плат для працівників «Нафтогазу», коли вони, користуючись монопольним становищем, блокують прихід на нові скважини, на видобуток збільшення газу іноземних компаній, створили монопольку, на якій заробляють космічні зарплати, космічні надприбутки за рахунок українців, а люди сидять без гарячої води, яку Києві і в багатьох інших містах країни. Тобто наша вимога до уряду одна – припиніть тримати киян і мільйони українців в заручниках своєї політики, фактично пограбунку людей. Про 5% обороноздатності, так, фінансування від бюджету, і про захист інтересів України в Азовському морі. Чи якось це вдасться таким чином якось притримати апетити Росії? Хто не годує свою армію, буде готувати чужу. Тому ми підтримуємо збільшення зарплат військовослужбовцям. На День Незалежності я був на Луганщині в одній з військових частин. Боги війни, артилерія. Служить чудова жіночка Ніна. Питає, яка зарплата? 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень за службу на фронті – це не зарплата. Повинна бути мінімум 15-20 тисяч гривень. Плюс соціальний пакет. Плюс підтримка сімей військовослужбовців. Для того, щоб не було тікучки кадрів. Щоб досвідчені вояки не демобілізувалися. І щоб не набирали туди 18-літніх пацанов на фронт, щоб не ставили. А щоб там були досвідчені, які пройшли фронт, які знають, як захищати країну. Тому збільшення видатків на армію – це запорука незалежності країни. Плюс збільшення видатків на військово-промисловий комплекс. Для того, щоб запустити наші оборонні заводи, робочі місця для наших тисяч працівників. А не ходимо, побираємося по всьому світу, дайте нам джавеліни, дайте нам техніку, дайте нам ще щось.